попри війну, не допустити перетворення Чернігова на районний центр 90-х років і посилити контроль за стихійною торгівлею, паркуванням на зелених зонах та рекламою на вулицях. Відповідне доручення виконуючий обов'язки очільника міста дав керівнику муніципальної варти на щотижневій нараді. Так, за словами Олександра Ломако, проблеми з безладним паркуванням є, до прикладу, у Ялівщині поблизу ТРЦ та біля Десни в районі Придеснянського. Із весною та приходом тепла таких випадків більшатиме. А це питання як зовнішнього вигляду міста, так і порядку та комфорту його мешканців. Це жах. Як на річки в 90-х роках виїжджали люди там на всіх машинах, якісь є. Тобто у нас раніше цього не було, це контролювалося. І, звичайно, люди там намагаються проїхати чи запаркуватися, але треба і патрульна поліція, щоб працювала, налагодити робочий контакт і зробити на цих вихідних, на наступних вихідних такі рейди обов'язкові по місцям такої стихійної парковки. В першу чергу це от проїзд на Золотий пляж, Ялівщина. Ну, подивіться там ще які місця. Те ж стосується і стихійних торговельних палаток, що з'являються, зокрема, в центральній частині та на основних артеріях міста. Зважаючи на складну ситуацію в економіці, а відтак і в бізнесу та людей, нині вимога дотримуватися хоча б червоних ліній правил благоустрою. І там, де вони порушуються, без приписів, але пропонувати мешканцям знайти альтернативне місце і оформити його згідно з вимогами. Наша задача – не допускати перетворення Чернігова на районний центр 90-х років. Будь ласка, особистий контроль, щодня проїжджати місто, спілкуватися з людьми, не прибирати їх там безмовно, спілкуватися, але не допускати в жодному разі активізації цієї стихійної торгівлі. Крім того, виконуючий обов'язки міського голови доручив звернутися до власників рекламних носіїв, аби ті привели до ладу свої білборди та щити на зупинках, бо ті, що обідрані, псують вигляд вулиць. А також порушив питання туалетів у дворах багатоповерхівок, які люди викопували і облаштовували в період бойових дій, і які не чіпали впродовж зими через ризики блекауту. Зараз ходиш, воно виглядає не для обласного центру, 2023 року. Тоді, можливо, найкращий варіант в тих адресах визначитися ці адреси, провести якісь збори жильців, хай жильці визначаються. Вони їх робили самостійно. Якщо буде рішення їх прибирати, то треба прибирати. Як зазначив очільник профільного управління, займатимуться цим житлові організації. Нині ж всі комунальні служби активно працюють, кожен над своєю зоною відповідальності, аби в рамках місячника з благоустрою до Великодня максимально прибрати місто після зими. Стартувала гаряча пора і для Зеленбуду. Впорядковують газони, квітники та висаджують дерева. Наприклад, минулого тижня сформували алею 60 лип на захисників України. Це доросле дерево, вже їм більше 8 років, висота 4,5 метри і вище. І в обхваті стовбура вони в нас йдуть 18-20, ну і на майбутнє ще плануємо 20-25 завести дерева. Придбали ми їх під Києвом, ближче Білої церкви. Це є садовий центр, який займається іменно підросткою цих дерев, які довгий час знаходяться у них на території. Вони пересаджуються раз-два роки для того, щоб сформувалась коренева система, поливаються, обробляються і формуються крони. Як повідомив керівник комунального підприємства, вони якісні і добре приживаються. Загалом вже цьогоріч місто планує висадити до 300 нових дерев.